У нас вже традиційно 7-й рік відбувається засідання першої Таврійської онкологічної школи. Запроваджений цей захід був 6-7 років тому. Він присвячений науковим підходам сучасним в діагностиці та лікуванні онкологічних захворювань. Адже сьогодні ні для кого не секрет, що онкологічні захворювання досить поширені, і вони конкурують з такими поширеними захворюваннями, як серцево-судинної системи, травми, отруєння та нещасні випадки. Сьогодні запрошені фахівці з Турції, з Португалії, з Ізраїлю, які мають можливість поділитися своїм досвідом з нашими колегами, поділитися тими сучасними підходами, які існують в світовій практиці щодо діагностики лікування захворювань. Ну і, власне кажучи, це має слугувати на користь нашому пацієнту. Відмінностями цьогорічної конференції є те, що вона з міжнародною участю, і в нас приїхали професор Чингіз Куртман з університету Анкари, професор Франциско Марті з Лісабона і Елізабет Дуднік з Ізраїля. Крім цього, нашу конференцію також відвідував Національний інститут раку на чолі з директором Оленою Колесник, професором, яка привезла дуже багато своїх спеціалістів, які поділяться своїми досягненнями в плані хірургічного лікування, променевої терапії, хіміотерапії. Будуть розглядатися питання комплексного, комбінованого лікування онкологічних хворих. Колеги поділяться своїм досвідом. Ми будемо налажувати ще зв'язки для співпраці з іншими закладами із питань обміну інформаціями, із питань стажування лікарів. В рамках конференції проведуться показові операції, і професор з Лісабону буде проводити і сьогодні, і завтра операції для урологічних хворих, і ми будемо демонструвати це для наших лікарів. Це також буде їм наука і допомога нашим пацієнтам. У нас зв'язі з Херсонським онкодиспансером є, і є определенна дружба між руководителями. Тому я не мог не посетити цей форум, який проводиться вже 7-й раз. Це, в общем-то, заслуга Ирины Владимировны в том плане, что она организовала этот форум. Этот форум ежегодно проводится и посвящается ко дню независимости Украины. Эти форумы всегда проводятся очень интересно. Новые достижения науки, онкология. Сейчас онкология развивается, будем так говорить, семимильными шагами, особенно в плане лечения химиотерапевтического, иммунотерапии. Да и достижения в хирургии есть, особенно в эндоскопической хирургии, потому что есть новая аппаратура, оборудование. И чтобы не отстать от современных лечебных учреждений, то таким учреждениям, как Херсонский диспансер, Сумский диспансер, которые, в общем-то, небольшие, вроде бы провинциальные, надо стремиться быть всегда на высоте. Я уже втретє відвідую цей захід. Чому я тут? Дійсно, конференція, яка тут проводиться, вона проводиться на високому науковому рівні, запрошуються відомі спікери з України, з інших країн. Тому тут завжди цікаво, і той досвід, який я отримую тут, я, відповідно, десь привожу свій рідний онкодиспансер. На обліку в Україні перебуває майже мільйон онкологічних хворих і щорічно близько 160 тисяч нових випадків раку. Для того, щоб забезпечити лікування всіх цих пацієнтів, потрібні немалі кошти. І це і хіміотерапія, і променева терапія. На жаль, загальнодержавної програми на сьогоднішній день немає, тому кожна область, кожен регіон затверджує свої програми, знаходить кошти для того, щоб фінансувати ці всі проблеми. І співфінансування було самим різноманітним. Кошти державного бюджету, це фонд регіонального розвитку, близько 40 мільйонів. Кошти обласного бюджету, це 20 мільйонів. Кошти міста Чернігова – 14 мільйонів. Депутати Верховної Ради, це соцекономний розвиток, нам перерахували 18 мільйонів. І крім того, ми провели величезну таку акцію «Промінь надії», де залучили близько 11 мільйонів гривень, це пожертви громадян. Тобто люди вносили свої кошти, просто звичайні фізичні особи, підприємства, перераховували зарплатню свої вчителі, лікарі. Тобто ми зібрали 11 мільйонів. Але ми цей проєкт реалізували, і от уже на днях ми стартуємо і почнемо лікувати на сучасній апаратурі.